Це міф просто топ. Андрюха, яка ціль? Я побухати їду на рибалку. Яка ціль? Яка ціль? Ні, це просто карась, блін, отака риба, блін. Не захотів клювати і все. Йому погода без різниці. Ми з Леною приїжджаємо, в мене Лена, дівчинка, сідає, коротше, ловить і починає хірячити, дубасить ту рибу. До речі, цікавий міф. Міф про те, що годівницю треба підбирати під рибу. Я не чув про такий міф. Я тобі розкажу. Коли я ловлю на 7 метрах верховодку, як Юра сказав, я з-під юбки кидаю з-під себе цю вудку, і мені цієї длини достатньо. Тобто максимум... Чуєш, а якої длини в юбку ти одягаєш, коли ловиш на 7 метрах? Коротку, щоб гачки не чіпляли. Бастер. Йдемо далі. Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко, ви на каналі Сергієнко Фішинг. Сьогодні ми вирішили знову записати подкаст, і сьогодні в нас цікава тема фідерні міфи. Ми про них поговоримо. А в гостях у нас сьогодні Юра Карпенко і Микитась Андрій. До речі, засновник канала Dreamcatcher. Друзі, привіт! Вступайте в клуб НХНЧ. Це реклама проплачена. Всім привіт, друзі. Всіх вітаю. Так, і почнемо ми. Накидали ми сьогодні дуже багато цікавих міфів, про них поговоримо. І почнемо з першого. Це у нас великий гачок, велика риба. На велику рибу треба брати там великий гачок, і це типу там рішає всі проблеми, грубо говоря. Ну, ні, в принципі, воно і так і є. Якщо в нас великий гачок, то ми це ненаправно, значить, хочемо ловити велику рибу. Ну, зачасту початкові риболови, вони беруть занадто великі гачки, і зазвичай із-за цього у нас риба не хоче клювати через те, що в нас презентація насадки з цим гачком у нас дуже велика. І навіть того самого ляща, щоб ловити, для нього не треба там супервеликий гачок. Це головне підібрати насадку. Тобто ми гачок підбираємо не під рибу, а під саме насадку, що ми будемо насаджувати на неї. Якщо ми там ловимо ляща, тобто ми там хочемо ляща ловити на хробака. Тобто ми розуміємо, що нам надіть там 2-3 хробака, то це нам треба там об'ємний крючок. Якщо ми будемо там ловити на опариша там на 2-3, нам можна зробити менший. І тобто, головне, щоб презентація насадки була у нас маленька. Що ви думаєте? Ти коли сказав, що ми будемо знімати міфи, я, якщо чесно, поїхав в гараж і знайшов коробочку ще з тих часів з гачками, коли я був рибакою на дзвіночок на берегу. Я подивився, в мене більше крючка, чим 8-й номер, там не було. Я згадав, що тоді я думав про величину гачка, і реально, тобто, чим більше гачок, тим більша риба. І мало того, що на гачку така жало должне бути таке, щоб хрен витащиш, так називаємо. Тому, чесно, я вірив в те, що більший гачок, більша риба. Ну, знаєте, раніше риби було більше, і риба була більша. Це зараз ми приїжджаємо на водойму, і там, знаєте, як вже починається у нас там те й не так, те й не сяк, і таку насадку вона не хоче, і там не хоче, і ми починаємо щось придумувати. Це раніше там наші діди там прийшли на риболовлю, взяли крюки такі, знаєте, як з яхти, кинули там уже ось такі кабани. Зараз уже не так, зараз... Треба трошки вже погратися з цією рибою, пошукати до неї якийсь свій підхід. Тому зазвичай, наприклад, я починаю з маленьких гачків рибалити, а далі вже як піде. Дивлячись, яка риба, там вже прийде і все інше. До речі, друзі, в цьому подкасті я вирішив зробити такий міні-конкурс, розіграти набор годівниць, якими я зазвичай ловлю, дуже гарні годівниці. І виграє той, хто вгадає, скільки в моєму арсеналі фідерному, всього кормушок, кількість. Хто буде найближче, той отримає 5 отаких чудових годівниць, Тут у мене, ну, в основному вони об'ємні такі на ляща, ну, не суть. Вони дуже гарні, я ними постійно ловлю. Тому хто буде найближче, той отримає приз. В коментарях пишіть, скільки у мене годівниць, кількість, ну, число, яке, як ви гадаєте. І хто буде найближче, той забирає приз. І так, другий міф у нас міфічна секретна прикормка. Всі думають, що якась секретна прикормка ловить рибу. Юра, що ти думаєш по цьому поводу? А ти що, так не вважаєш? Ну, ти вважаєш... Ну, я не вважаю, що є якась секретна прикормка, яка зловить, ну, там, ловить всю рибу, там, як замішав, і вона везде ловить. Все, стань, вийди вообще вон отсюда. Я реально, і ще раз тобі кажу, я завжди вірив в те, що є чудо-прикормка, що хтось там ловить більше риби того, що у нього є, він знає те, що я не знаю. Я в це вірив. І зараз, то понятно, коли ми вже трошки навчилися ловити швидко рибу, да, ми розуміємо, що не в прикормці це діло, але дійсно цей міф, він є, я в нього вірив, і я зміг тільки змінити свою точку зору після того, як я почав приймати участь у змаганнях, і тільки тоді я зрозумів, що не в прикормці діло, а в усіх цеглинках, коли ти зможеш їх зложити один до одного, і тоді отримаєш результат. Да, ну, вернемося до прикормки, це ти вже в загальному розказав. Коли нема конкуренції, можна ловити будь-на що, навіть там на паніровочні сухарі. А коли є конкуренція, риба вона трошки вже вередливо запресована, і там треба вже придумувати якусь прикормку чудодійну. Ну і зазвичай вибирати прикормку іноді і з цілей тих, яких ти ставиш собі на рибалку. Якщо ти їдеш ловити, наприклад, там ляща, то ти, звичайно ж, ставиш ціль спіймати там якогось трофейного. О, ти таку саму ж прикормку брати. Андрюха, яка ціль? Я побухати їду на рибалку. Яка ціль? Як побухати, то там хоч маринованих огірків накидуй, там все буде добре, риба буде. Да. А ну давайте, є сьогодні цікавий міф, третій. Міф про відвід під годівницю. Ну, ви поняли, да? Тобто ми цепляємо кормушку, і дуже багато риболовів, та не тільки риболовів, навіть і знамениті спортсмени, не будемо їх називати, ставлять під годівницю такий десь відвід. Ну там, хто як, 5 см, 7 см. І є навіть теорія, що він там якось під різними умовами на щось впливає. Що ви думаєте по цьому поводу? Я, якщо чесно, я на відводи зовсім не ловив. Я ловив, якщо ви знаєте, є оце такий пластиковий противозакручуватель. Там є у багатьох виробників. От я раніше, пішов, коротше, тоді. Я раніше вважав, що без цього противозакручувателя ловити неможливо, тому що на течії при закиді там ці поводки запутуються і тому подібне. Тобто він завжди був присутній в моїй оснастці. А зараз я вважаю, що оцей відвід, як ти кажеш, про кормушку, я про нього узнав від Джекі Чертінкова в його відео, і я щось пробував його там щось крутить, мостить, але потім все-таки я поняв, що то все фігня, я його зовсім не використовую. Я реально вважаю, що це міф. Я провів, ну, багато зрівнянь. Блогери, вони як розказують на Ютубі? Оце там короткий, ну там, наприклад, короткий там під таку рибу, там, длинний під таку, або навпаки там під різні там дно, там, чи муляка, чи цей. Я пробував всі на різних дну ловити, там, де є муляка, типу з длинним одводом, щоб там щось не застрявало, там, де ракушка. Я все це перепробував і зрозумів, що різниці абсолютно немає. Головне, должен бути монтаж, який не плутається, гарно працює, і все. Ігор, я бачу, що Андрюха точно хоче щось сказати. Напевно, саме основне це, щоб монтаж не плутався. От, наприклад, оціми відводами, про які ви кажете, я взагалі ніколи не користувався. От просто взагалі. Я навіть от стільки зараз почув, що існує якийсь там відвід. Я сижу і не розумію, про чого ви взагалі балакаєте. Про ці пластикові, про монтажі такі оце кажеш? Ні, оце під годівницею, що ти кажеш, що такі відводи. Я взагалі перший раз таке почув. Я говорю про спортивні, ну так, вони бувають спортивні, типу коротенькі, бувають... А до речі, коли я тільки починав рибалити, так, я теж рибалив на ці пластикові, але потім це буквально декілька рибалок, я це переріс і вже почав там не якісь патерностери там рибалити і там все інше. Зараз вже більш так-менш склав уже свій монтаж, на який я завжди ловлю, він мене не плутається і це мене дуже влаштовує. Нічого собі пару рибалок, в мене пару років пройшло, поки я вже зрозумів, що та штука зайва. Тільки вверх і ні разу назад, все. Ладно, йдемо далі. Так, четвертий міф. Чим далі ловити, тим більша риба. А що, не так? Ну, звісно. Чим далі закинув, щоб ловити велику рибу, прийшов на водойму, взяв великого фідера, ну там десь 2,70-3,30. І білого кольору, на 150, щоб велику рибу зловити. Ти головне не сказав, треба кидати в сторону води. Ха-ха, ні, ну це понятно. Ну, коротше, я вважаю, що це міфічна історія. Ви реально конкретно обоснували вашу точку зору. От реально з вами всі погодились, аргументи просто вичерпні. Ну от, наприклад, якщо брати нашу річку Десну, вона у нас доволі таки хардкорна, реально. І, наприклад, на вузьких її якихось ділянках, якщо знайти якийсь там маленький зазубень, наприклад, то можна рибалити прям, як вам кажу, навіть отак, метрів 15 від берегу. Можна отак кидати просто собі під ноги і реально діставати нормальних лящів. Тому я рахую, що це реально міф. Кидати далі, ловити більше. Продовжу твою тему з річкою Десною. Тобто ти знаєш, що там дуже сильна течія, і є такі ділянки цієї річки там після поворотів, що навіть там 150 грамів кормушка, вона не тримається. Тому якщо там шпурляти досить далеко, то наші годівниці вони просто триматись не будуть, і ми ніяку рибу там не спіймаємо. Тому... Дійсно, ловити треба там, по-перше, де в тебе кормушка тримається, де ти ловиш, по-друге, там, де, ймовірно, може бути риба, тобто вона знаходиться в цю пору року, в цей час вона там є, а жбурляти Чикаго чим подальше і надіятись на те, що там прийде якийсь там трофей, це такий путь в нікуди. Так, ладно, йдемо далі, це розібрали. Так. Та ми нікуди не йдемо, ми сидимо. Так, п'ятий міф. Чим більша кількість гачків, тим більше риби. Почалося. Зараз Ігор буде розказувати, як він в дитинстві на вбивці карася ловив. Давай, чекаємо. П'ятий, шостий міф, вони дуже схожі, тому я його теж озвучу. Міф, чим більше фідерів, тим більше улов. Так, у нас зачасту люди звикли, навіть багато таких риболовів, не спортсменів, які... Напевно, 90%. Що? Кажу, напевно, 90% риболовів. А вони звикли, в них така теорія, що чим більше він взяв з собою фідерів там, чи вудок, чим більше він туди вцепив гачків, тим більше він зловить риби. Ну, насправді... Це принесе не лише дискомфорт, постійно треба бігати, перезакидати ці всі фідера. І зачасту я ловлю на один фідер, на один гачок, і біля мене там ловить якийсь звичайний риболов, який ловить на 3, 4, 5, а іноді 6 фідерів. І зачасту я його облавлюю тільки із-за того, що я просто банально... У мене правильна довжина повідка, правильна насадка, правильна точку ловлі я вибрав і все. Я ловлю з темпом 30 секунд чи хвилину, якщо там гарний кльов. А він замість того, щоб теж ловити в кайф, він просто займається, блін, не знаю, займається і починає ловити це. перезаброс, там починається сам між собою путатися, потім сусідів цепляє. Ну, в ітогі, який можна отримати кайф від рибалки, якщо ти тупо перекидаєш фідер і розплутуєш його. Тому я вважаю, що це міф і ніяк по-другому. Ти знаєш, ось тобі з цим питанням треба вийти на Черкаську набережну, коли йде плотва, і підійти і сказати: люди добрі, клює і так добре на один фідер, нащо ви тут зібрались? Я просто колись пам'ятаю, приїхав до Черкас, коли йшла плотва, і я вийшов, побачив цих людей, які там стоять, і там реально, ти пам'ятаєш, Ігор, ти ж бачив, ну ти ж там живеш, ти должен знати. Це треш. По-перше, що плотва, вона реально клює, і так, і кожен раз там, ну, напевно, навіть якщо сісти і реально почати ловити втем, там можна на один фідер, на один гачок наловити втричі, в 4 рази більше, ніж ті люди, які будуть стояти ось так, от один біля одного, обніматись, цілуватись, плутатись, потім друг на друга сваритися. Ну, це, звісно, треш, так. Да. Я тобі більше скажу, на пірсі у нас буває, коли оце ход плотви, мало того, що там вони стоять плече в плече. Ну, я там був не один раз, я розумію, що це таке. Так вони ще з'являються, навіть пару фідерів брати. Ну, навіщо? Ти більш навіть нема куди його кидати. Ні, треба 2, хоча б 2, щоб влізло, ну, поставили. І таку ще бомбу почепити, на якій буде 5 чи 6 гачків, і діставати тільки одну плотву. Це, звісно, треш. Да. Ладно. Сидим далі. Нормально, мені навіть і слова не дали сказати. Щось побалакали і вже і далі. Не, я можу, звісно, помовчати, послухати вас, як ви тут розпинаєте. Та давай, що ти ламаєшся, давай розказуй. Не, ну, на рахунок гачків, если честно, есть там різні снасті, да, есть макушатник, там де 4 гачка, і є там теж убивця карася, да, тобто різні рибалки. Але в мене дійсно була така думка, я раніше вважав, що там два гачки вони на снасті, воно типу більшу уловисто. Більше риби ти піймаєш, і, до речі, і дуплети потрапляли, тобто мені вважалось. Це якщо ти ловиш повільно, так? Якщо ти закинув і там 10, там 20, 30 хвилин, чи від чарки до чарки ти чекаєш, поки там повисне риба без кліпс і тому подібне. Раніше я теж, коли повільно рибачив, я брав там 2, 3, 4 фідера, закидав і все, і йшов бухати. Але, знаєш, після того, як ти починаєш швидко ловити рибу, ти розумієш, що та ну його нахер, чим більше фідерів, тим менше в тебе риби. Тобі треба рибу поставити, темпонути її, коротше, навіть якщо ти не темпуєш, а ловиш ляща, тобі треба впиратись в ляща, тобто годувати його, закидувати, кормити і тому подібне. І так, далі. 7-й міф у нас про те, що кормушка котиться. Це, кстати, дуже така інтересна тема, дуже багато, та в принципі мало хто розуміє, як взагалі себе веде годівниця на дні, і багато хто навіть боїться використовувати там круглі, ну типа доки там годівниці, гільзи, які повністю круглі, не класичні, там з якимось грузом там, чи квадратні, і вони чомусь думають, що вона котиться. Юра, як ти думаєш, що відбувається з нашою кормушкою на дні? І чому існує такий міф? Я раніше теж вважав, що вона котиться, кормушка. Ну чуєш, ти кидаєш і бачиш, в тебе по кончику фідера тільки клац, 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 тось її стягує. Думав, ну котиться собі, то й котиться. Чому так всі думають? Тому що вона, мабуть, круглої форми, навіть ці квадратні її ж можна теж покотити. Теж так думав. Зараз вважаю, що її просто стаскує ту кормушку і все. Да. Ну ти ж розумієш, що чому вона не може крутитися? Сама принцип, як вона лежить на дні. Неважливо, вона кругла, квадратна, вона коли, ну, допустим, кругла, да? Чого вона не крутиться? В принципі, якщо її закинуть, вона отак, як я її закинув, впала, вона має типу крутитися. Но із-за того, що ну там течія, ну, якщо воно должно її котитися, значить її має якась течія котить, правильно? течія видуває дугу із нитки, і ця кормушка на дні вже лежить не прямо від берега, а її дуга видвигає. Тобто вона вже ніяк не може крутитися, бо вона вже йде оцим передним, там де карабін чіпляється, вона вже, ну, як якорь йде тудою. Тобто неважливо, яка у нас годівниця, якої форми. Головне, що вона йде отак. Чому ґрунтозацепи чіпляють не десь там, ну, збоку чи зверху, їх чіпляють обично в кінці там, тому що вона, коли тягнеться ця, ну, кормушка, вони просто цепляються. А то, що вона там якої форми, кругла чи квадратна, ну, немає різниці. Вона однаково буде, якщо течія велика, її за те, що малий вес здвигає, то вона буде чи квадратна, чи кругла, чи класична, вона буде однаково, оці потяжки будуть йти, і вона буде уходити. А ти не думав, що там підпливає така рибка, коротше, і носиком починає отак крутити? Я, наприклад, взагалі ловлю тільки на круглі. І дуже рідко, коли я там використовую якісь інші годівниці. А так, реально. Класично не використовуєш? Ну, класично використовую дуже рідко. Реально дуже рідко. Так, Андрюха, так вона котиться чи Стас скує? Вона не може котитися. Не може вона котитися. Її може трохи Так, її може трохи підтягнути, але котитися і вертітися там, як діджей якийсь на пластинках, вона не може такого, взагалі, от фізично такого. Вона може, наприклад, її може підтягнути, і вона може впертися в якусь там бровку, або навіть цей, замулитися чи як. Горб лящу. Да, ну, її може тільки підтягнути, але ніяк не котити. От, наприклад, я закінчу те, що я почав. От, наприклад, я взагалі на своїх рибалках, реально, в 95% своїх рибалок рибалю чисто на дюзу, на цю звичайну круглу годівничку, і ніколи не заморочувався, навіть на тій самій Десні, ніколи не заморочувався за ваги. Я навіть на Десні, до речі, рибалю завжди там сотками, дуже рідко 120-ми годівницями. Головне, от, наприклад, поставити собі точку, там, знайти її. І от можна фіксуватися навіть на сильній течії, навіть як любої годівниці. Так, сидим далі. Восьмий міф. Міф про те, що квіртип бере на себе вагу кормушки і може зламатися від ваги кормушки. Якщо подивитися, скільки в мене в гаражі зламаних квіртипів, ну, штук 15 набереться. Але я вважаю все-таки, що на себе все навантаження бере бланк вудлища, а квіртіп – це тільки індикатор покльовки. Ну, наприклад, так. Це теж якийсь міф, тому що в мене в основному квівери ламаються тільки з-за того, що я десь там якийсь там заплутався якось і кинув, тоді так. Так кажи, щоб... Андрюха, так як є, рукожоп. Ну, буває, так, воно таке буває, що раз... Від кривих рук, бля. Да, все, більш не від нічого. О, це... Перший раз таке почув, це навантаження. Да, ну ладно, йдемо далі. Швидко ми пролетіли. Ну, да, ну ладно, розказуй, ти як вважаєш. Давай, кажи, що ти думаєш. Професор. Ні, ну я вважаю, що це міф, тому що... у нас йде нагрузка вся, коли ми всі фотографували себе при закиді, да? Всі, коли йде, згибається фідер, у нас йде, виходить, іменно сама велика нагрузка, це йде на середину фідера. І вже в кінці квіртип, він просто йде як хвіст. Тобто на його нагрузки взагалі ніякої немає. Навіть на оце останнє коліно, навіть не квіртип, а іменно коліно третє, там взагалі нагрузки ніякої немає. Тобто, якщо фідер ламається у кого, ну, при там неправильному забросі, там, то він ламається завжди, ну, він ніколи не ламається там зверху. Він ламається або там друге коліно, або перше біля катушки. Все. А квіртипи, вони ж ламаються зазвичай на самому кончику. Чому? Тому що це або сильно закинув захльос, получився за другий тюльпан і його просто стягує шнур і виламує. Або просто теж там... Або дужку забув відкрити. Ну теж, коли дужку забуваєш відкрити, це просто отстріл виходить. Бо в тебе нагрузка кормушки, вона нікуди не уходить, і те просто обривається шнур. Квірти сложно зламати, коли дужка закрита. Або коли налипає на шнур якась сміття якесь налипає. Да, обично, да, коли йде пух там, чи сміття, оце дуже часто, коли тополіний пух оце плаває по воді, він набивається на шнурі. І це, кстати, я розказую в цьому відео, як ламаються квіртип, і в мене є на каналі такий, прикріплю, кстати, подивіться, дуже цікаво. Ненавязчива реклама. Ні, я там теж розказую, чому ламаються квіртипи, це якраз по цій темі нашій. І саме через шок-лідер, коли ми цепляємо... Вузол, шок-лідер і основного шнура. У нас на шнурі залип, він збивається в такий гарний комок, як бусина, і він може класно так вперше в кольцо зацепиться, і ти далі, якщо не подивишся, ти мотаєш, і він хоп, і квіртип слажу. Я, кстати, не один раз так ламав, коли на початку використовував ці шоклідери. Тому так просто через кормушку, там кормушка ніяк не впливає на ці квіртипи. Є ще один варіант, коли можна зламати квіртип, це ти коли виймаєш квіртип з вудлища, дуже є вірогідність, що можна зламати його. Якщо дуже близько щось, кормушка чи монтаж. Типа, ти коли виймаєш, він впирається в монтаж і ламається, правильно? Якщо ти шнура не послабив, да, впирається і ти його ламаєш. Він різко вискочує з посадочного місця і ламається. Да, я так теж ламав. І ти так ламав. Нікіті. Да, я пам'ятаю. На компо. Там, де взагалі ніде не знайти квіртипа, то ти його зламав. Всяке буває. Нікіта, прости. Так, йдемо далі. Міф номер 9. Міф про погоду. До речі, тут, поки писали міфи, дуже у нас спорне питання вийшло. Я сказав, що це... А, підожди, як? Наоборот, ти сказав, що це дійсно міф, а я сказав, що ні, не міф. Я вважаю, що це реально міф, тому що я сам вважав раніше, що погода впливає. Чого сьогодні я не наловив риби, тому що погода не та, тиск був і тому подібне. Тобто я шукав якісь виправдання тому, чому я не наловив рибу. Але зараз я вважаю, що погода впливає на улов, але це не 100% вплив. Наприклад, якщо ти все зробив правильно, вибрав дистанцію, ти впевнений, що на цій водоймі є риба, в тебе з прикормкою все нормально, з насадкою, то якраз оця погода, вона впливає на активність риби, вона може трошки менше харчуватись, це вплив 10, 20, 30%. Але якщо ти зовсім нічого не ловиш, то в цьому не погода виновата. Якщо дивитися з цієї точки зору, я з тобою погоджуюсь. Но все ж погода все одно впливає на рибу і інколи дуже сильно. Всі розуміють, коли сильні перепади. Як це можна зрозуміти? Коли... Ти не пишеш, так? Ні, я все записував, блін. Звука нема. Коли... Що? Ой, блядь, в мене не був підключений мікрофон. Нічого. Заєбісь. Я провіряв себе, як я слухаю, поняв? І його ж треба відключити. Поняв, що почуть. Оце так от блогери пишуть контент. Оце їх так відношення до вас, глядачі. Що ти на рахунок цього міфу вважаєш? А ти сказав, що це міф. Я вважаю, що це не зовсім міф, тому що все-таки буває такий час, коли все-таки погода впливає на те, що риба не клює. Або вона, коли ти зробив все правильно, Но вона клює, ну там вчора була класна погода, ловилась плотва, блін, там в заброс. Сьогодні почався дощ, який цей, вона теж, якщо ти все зробив правильно, вона теж клює, але вона вже клює не так активно. Або взагалі, може там, вчора ловився карась, а сьогодні погода влупилась, сьогодні не ловиться, сьогодні ловиться тільки плотва. Андрюха, це міф чи не міф? Як ти вважаєш? Я чесно вважаю, що погода все ж таки впливає на кльов. Навіть взяти того самого карася, як всі звикли, карась завжди клює на відлигу. Хлопці, тут як би ти не крутився, карась буде клювати краще всього на відлигу. Він може клювати не так добре, коли буде, наприклад, прохолодно, але от на відлигу він буде клювати в своєму, от прям взагалі, дуже-дуже гарно. От, наприклад... Чусь, зібрались фідерісти, так карась то взагалі кончена риба. Ти що, це що? Це ти просто черкаських карасів не куштував, братику. Вони такі солодкі, як цукерочки. Ти просто, ай, не знаєш ти нічого. От, наприклад... Юра має на увазі, що карась настільки непредсказуєма риба, що йому що погода, що не погода. Він сьогодні захотів клювати – клює, не захотів – не клює. Йому по барабану. Ну, от, наприклад, ось нещодавно я їздив на водойму в Яготин, на одну цікаву водойму. Там, до речі, знайомі їздили, дуже гарно відлавлювались по карасю, реально гарно відлавлювались. А ми приїхали в той день, і карася зовсім не було. Ну от взагалі, його просто не було, ні в кого. От ходили ми по водоймі, не було. Я б тоді подзвонив, ну, тому що погода, реально, погода була, вона так тоді придавила. Ні, це просто карась, блін, отака риба, блін. Не захотів клювати і все. Погода без разниці. Як, наприклад, от чесно вважаю, що погода все ж таки впливає на кльов. Може не настільки сильно, але все ж таки вона своє дає. Ну, Андрюха, ну дивись, от навіть була така ситуація, дивись, от Ігор приїжджає на рибалку в Сокірно, да, і він починає ловити рибу, нічого не ловиться. Він же ж не думає, що там погода чи не погода, да? Він просто бере, збирає речі, їде в інше місце і там ловить рибу. Тобто він розуміє, що це ж, мабуть, не в погоді то діло, а в тому, що просто в цій місцевині зараз немає риби. І в ітогі що? Він поїхав в інше місце і наловив її. Тому, знаєш, тось я цей міф, а я вважаю, що це міф, розглядаю з точки зору, що не треба все звертати на погоду. Тобто навіть в саму якусь там не є погоду, не треба вже про карася думати. Да, якщо ми їдемо там іншу якусь рибу ловити, то все-таки не в погоді діло. Вона впливає, але якщо ти нічого не ловиш, то значить, чувак, ти... Нічого неправильно, ти все неправильно зробив і нічого на ту погоду. Це щось мені нагадало, як ми поїхали на ляща туди на Волноріці, так? Та тут ляща повинно бути купа, а потім, алло, Ігор, тут ось хлопці ловлять, поїхали туди, так? Ну да, етіх, нажарили от сосіновиків і що ми там, блін, грішили на ту погоду чи що? Ні, ну ти ж бачиш, що ми... просто поняли, що там риби немає, і все. Так, в той момент ми просто перепробували все, зрозуміли, що риби немає, поїхали на інше місце, там ми і знайшли. Так що, про погоду – це міф. Ви мені обратне не довели. Хорошо, міф. Так, 10-й міф, теж дуже схожий, міф про те, що ловиться вчора і завтра. Це дуже такі, знаєш, це завжди. Ти приїжджаєш такий, раз, два, три, чотири, нічого не піймав, та, як завжди, або сьогодні, або завтра. Так, а воно реально таке є. Ти приїжджаєш, ніхто нічого не ловить. Ти питаєш, і що, як кльов? Кажуть, от вчора, навіть коли ми приїхали лящів ловити, нам що казали? От тиждень назад, от тоді був кльов, от вона клювала. Це Ігор там за крадушками своїми. Або всі сидять і думають, блін, сьогодні нічого не ловиться, а завтра буде ловитися. Ну, я раніше теж так вважав, але коли всі сидять, ніхіра не ловлять, а ти приїжджаєш, особливо ми з Леною приїжджаємо, в мене Лена, дівчинка, сідає, коротше, ловить і починає хірячі, дубасить ту рибу одну за другою, всі дивляться на неї, коротше, офігівають і все-таки сьогодні воно ловиться. Це от на рахунок цього, колись... була риболовля, в мене поїхали в Українку. Теж ми таки приїхали зранку зі знайомим. Ну там що там, зразу ж до рибалок, ну що там, де я, куди клює, всі такі, та що слабо щось, от Вчора ми ловили, ну ми такі, ну думаємо, ну окей, давайте пробувати. Сіли так з краєчку, знайшли одне єдине вільне місце з краю і стали ловити. Як сіли ми, як почали годувати, ці вже хлопці вже збиратися додому почали, бо ми як почали дубинити того ляща, ну там був маленький такий лящ, але все ж таки, ми його стільки надубенили, що там у нас біля нас вже ротація рибалок пішла по другому кругу, там хлопці просто не витримували дивитися на нас, як ми їх тягаємо один за одним, а вони там розклалися, сидять, нічого спіймати не можуть. Так що все правильно. То що, міф чи не міф? Міф. Будемо... Ну, я вважаю, як і з погодою. Якщо в тебе не ловиться, то це не вчора і не завтра. Ні, ну, звісно, на активність риби впливає і погода, і течія, там, і рівень води, там багато всього впливає, але все-таки є причина, відміна від погоди або вчора чи завтра. Міф. Міф. Йдемо далі. У вас три так, ви проходите далі. Да. Міф про те, що можна перекормити рибу. Взагалі. Це 100% міф. Я знаю, що можна рибака перекормити. Буде правильно сказати, нажертися. Да. Ну, я вважаю, що це дійсно міф. Скільки б ти не кормив би... Та ми навіть реально ми не беремо скільки корму, щоб можна було, там, ну, там, ми стільки обично беремо, там, максимум 3-4 кілограми. Да? Тобто навіть якщо ми всю там, за півгодини викидаємо корм, ну, тобто, це, ми ж кидаємо не супер точно, ми там, кидаємо там, в діапазон там, 5 метрів, да? Ну, грубо говоря. Да? І на 5 квадратних метрах, там, чи навіть інколи 10 квадратних метрах, 4 кілограми прикормки – це взагалі нічого. Тому, як би ми не кормили його, прикормити рибу, щоб риба прийшла, така хоп, наїлася, все, більш клювати не буду, бо багато корма. Такого, я думаю, не буває. Особливо, коли припливають оці кабани, там, лящі або коропи, і вони починають все полосмочити повністю, то там, скільки не кидає, там, хоч відра, вони все вимітають там, за лічені хвилини. Але це все не стосується змагань. От якраз на змаганнях, коли через пару годин активність риби, вона зменшується, а всі ми знаємо, є такий Русановський канал, де там рибка дуже маленька, от там я вважаю, що рибку можливо перегодувати, і тому ми там ловимо на які кормушки, Ігор? На вікна. На маленькі. Ну, підожди. Ну ти ж там на 6 кліток не ловиш, правильно? Через 2 години. Та тому, що там активний... Чого ми ловимо на маленькі кормушки на Русановці? Тому, що... Там риба по 30 грам, середня вага 30 грам. Та тому, що якщо ти будеш ловити кормушкою 30 там, чи 32 діаметром, твій корм закінчиться через годину. І не тільки через годину. Я тобі хочу сказати, коли в мене було навіть на тренуванні вдосталь корму, я відмічав, що ти коли зменшиш кормушку, то в тебе більше активність риби проявляється. Там можливо, Ігор. Ну, на звичайних рибалках, на спортивних це майже нереально. Може, там якісь є десь случаї, ну я з чим вважаю, що прям так, щоб... Ну, це тось, відсоток дуже маленький. Да. Взагалі, то її нереально перекормити, якщо це дика водойма, да, і там досталь риби. Я вважаю, це реально. Це реально тупо жорсткий міф. Коли до тебе залітають на точку такі василі просто, і вони як свині жруть там. Я просто навіть не знаю, як його можна. Його можна наоборот не догодувати, а перегодувати це буде складно. Ну, як правильно сказав Юрій, це треба реально дивитися, все залежить від тої водойми, на якій ти рибалиш. Якщо, наприклад, ми рибалимо на річці, так, то ротація риби велика і буває приходить реально гарна риба, яку треба не те, що перегодовувати, а догодовувати, мішками, напевно, закидувати. Так що я вважаю, це реально жорсткий міф. 100%. Я коли ляща ловлю, я постійно докармлюю. У мене кожен час докорм, тому що якщо він, навіть якщо там і може бути, якщо він з'їв всю прикормку, а він її пилісосить просто, то там треба кормити і кормити. Тільки кормити. У мене така мрія завжди, коли ти сидиш, оце на ліща закармлюєшся, хочеться взяти якусь лодочку, відерце гороху, отак от підплисти, отак от висипати це все діло. Головне, щоб течія не унесла, коротше, і все. І не мучиться, не закидати. Да. Ладно, поїхали далі. Міф, до речі, цікавий міф. Міф про те, що годівницю треба підбирати під рибу. Я не чув про такий міф. Я тобі розкажу. Буквально декілька, може тиждень-два назад в Інстаграм написав один риболов. Він просто написав, Ігор, привіт, підскажи, якими ти користуєшся годівницями на ляща. Я такий, ні, я то знаю, якими користуюсь годівницями на ляща. Великий лящ, понятно, що там. Но, це ж не значить, що я саме на ляща цими годівницями ловлю. І годівниці правильно підбирати не під рибу, на яку ти ловиш, а під умови, де ти ловиш. Тому що, якщо, наприклад, велика течія, да, то треба велика годівниця. І ловиш ти, важка я маю на увазі. І ловиш чи ти ляща чи плотву, але там течія, тобі треба важка годівниця. Но, якщо ти ловиш плотву, тобі не обов'язково брати відра, да, там де багато корма. Ти береш важку годівницю, там 120-150 грам, але вона буде маленької кормоємкості. Якщо ти ловиш ляща, то ти вже береш відро, бо ти знаєш, що їй треба годувати гарно цю рибу. Крупна фракція цей. Да. Тому в тебе 4 літра корма, ти береш відро і через півгодини їдеш додому. Ні, якщо ти хочеш ляща ловити, то ти береш не відро, а 3 відра. Підожди, ні, це не так. Ляща ми ловимо, ми довго його ждемо. Він не клює, як плотва, на 30 секунді, чим на минуті. Він клює там 10, мінімум 5. Це якщо там супер-жор ляща, то він буде там раз у 5 минут клювати. А зазвичай це там 10-15 хвилин. І 10-15 хвилин перезакиданням, повір, 4 кілограма хватить на добу. Навіть коли його постійно кожну годину гарно 5-6 годівниць докармлювати і обільно кормити. Я кажу 4 літри, а не 4 кілограма. Така різниця. Взагалі, різниці ніякої. Що ти взяв одну пачку прикормки, що ти 4 пачки. Однаково. То що, ти вважаєш, що все-таки треба кормушку під рибу підбирати? Я вважаю і далі, що я не чув про такий міф. Поїхали далі. Ще 13-й міф. Ще є такий міф, що на великій течії треба пластилін, щоб він не так швидко вимивався з кормушки. Це міф просто топ. Давай, Юра, розказуй. А чого міф? Ти, знаєш, як би сказати, смієшся, а я, опираючись на свій досвід, коли я працював продавцем в своєму магазині, то реально до мене ходили покупці і казали пластилін, дай мені пластилін, покупали. І оці квадратні кормушки, вони забивали той пластилін, закидали і на великій течії там чекали півгодини. І головне, щоб коли вони доставали кормушку, ще було трошки пластиліну. Тобто є такий міф, що чим більше течія, тим треба корм такий, щоб він був тривкий, тобто ліпився і затримався в кормушці. Такий міф є. Я повністю з ним не погоджуюсь. Тому що я вважаю, що треба кормити. Фідер – це означає фід кормити. Треба, щоб був корм, все-таки він доходив до дна, висипався і на дні він залишався, а не в кормушці. Тому я вважаю, що це такий міф, який є, і його треба повністю розбити. Просто ті, хто ловлять на пластилін, вони думають, що як обично це відбувається? Він забив в убійцю карася чи в кормушку цей пластилін. цілу рибалку проловив на одну кормушку з одним куском. На одну годівницю. Прийшов додому, заморозив і на слідуючу рибалку ще раз взяв. Чувак, він не те, що заморозив, він з ним півгода ходить, поки він не засохне, вже перестає ліпитися як каменюка, і він його викидає. Ні, він його ще попитається розмочить, а потім все одне скаже, що то гівно, викине його і купить нормальну прикормку. 100%. Ні, колись, наприклад, на пластилін я рибалив, як тільки починав, на карася. Я брав вбивцю карася і пластилін наліплювали на саму пружинку. Але потім в мене це все переросло, я відмовився від пластиліну, перейшов на горох, почав мастилкою забивати. От може в цьому випадку ще пластилін хоч якось буде там працювати, да? Коли там на того карася само. Але якщо використовувати пластилін на річці, це взагалі це бо. Ні, друзі, прикормка вона повинна працювати, вона повинна доходити до дна. Не висипатись на путі, да, до дна, вона повинна доходити, вона то там на дні повинна висипатись, ви повинні кормити рибу, а не займатися якоюсь там ахінею чи економією, там, взяти пів пачки пластиліну і розтягнути його на півроку. Годуйте і отримаєте результат. Так що, друзі, відмовляйтесь від пластиліну і починайте переходити на нормальні прикормки. Да, я ще доповню цю тему, просто що багато хто ловить на пластилін, бо він думає, що типа, якщо там сильна течія, то пластилін, якщо обична прикормка, її знесе. Тому, щоб не знесло на нормальну прикормку обично, їй треба брати ту прикормку, яка відповідає навіть, ну, тобто вона повинна бути тяжка і клейка. Це просто ми в магазині вибираємо банально прикормку, яка називається там, як обично, обойний клей. Рівер, там, типа, ну, річка, типа, або там на ляща, тому що вона йде, чого вона рівер, бо вона йде типа, на течію, і вона йде, в неї є якась клейковина в самому составі составі прикормки. І якщо її правильно ще замісити, додати більше води, щоб вона була тяжка, і тоді вона буде правильно працювати, і вона не буде сильно, вона буде зноситися в будь-якому випадку на течії. Ну коли її правильно приготують і правильну прикормку, то вона буде хоча б доходити до дна, і вона там на деякий час буде там затримуватися. Ну, ні в якому випадку це не пластилін, який там намертво останеться і в місті. Тобто наша задача, щоб кормушка доставалася із води пуста. Тому що ми рибу кормимо, а не забираємо в неї назад той корм. Тобто ти хочеш сказати, що немає чудо якоїсь прикормки, секретів прикормки, а є секрет в механіці, як прикормка працює. Якщо вона дійсно, ти вгадав з механікою, вона в тебе висипається там, чи взривається, чи правильна механіка, то в цьому є секрет, але не в самій прикормці, правильно? Так, да. Ну це не секрет, це просто це факт. Треба правильно вміти використовувати прикормку. Тобто, дуже важливо... Ми ж кажемо про міфи і секрети. То я кажу, що от це є секрет. Ну, треба вміти її правильно мішати. Тобто, одну прикормку можна замішати по-разному. На плотву, там, де нема течії, на ляща, там, де течія, якщо її по-разному... До речі, Ігор, під це треба вже робити інший підкаст, так що давай далі, а то ти зараз ці карти на стол і що потім людям розказувати. Зараз ще відро, таке тазик, коротше, замішав, вилку взяв, ложку, дивись, можна ложкою, вилкою. Ладно, йдемо далі. Ну це, в принципі, вже останній міф, що ми занотували, міф про те, що фідер повинен бути коротким. Я знаю, ми з тобою, Юра, про це, на цю тему говорили, ти дуже гарно знаєш про це, розкажи ти. Ну, знаєш, я починав ловити, якщо навіть не на фідера, ще на телескопічні такі були, коротше, карповики, Гонгвей, коротше, телескопи, і вони були 2,40-2,70. І дивлячись на те, як покупці приходили до мене в магазин, у них завжди був страх. Якщо ми не беремо про спінінг, про на хижака, то якщо ми кажемо про коропове вудилище або фідер, вони всі боялися взяти довше, ніж 3 метри. Для них це просто такий органічний страх взяти довгий фідер. Вони казали, що нащо мені далеко кидати, це перше. Та я зачеплююсь об берег, це друге. Та його невдобно возити і тому подібне. Реально є міф про те, що фідер повинен бути короткий, 2,40, 2,70 або 3 метри. Це є реальний міф. Я теж вважаю, це міф. От, наприклад, не завжди міф. Може в якихось він частках має свою правду. От, наприклад, якщо брати невеликі водойми, то реально було б, наприклад, набагато було б зручніше кидати якісь менше. Що ти, Юр, кажеш? Якщо в тебе водойма, буквально метрів 20 в ширину, ти ж не візьмеш туди 4,5. Якби то можна взяти, можна кидати. Цього дискомфорту не визнає ніякого. Ми твій басейн водоймою не вважаємо. Давай про твій басейн не будемо розказувати. 20 метрів. Ти б ще, про ванну сказав. Оце 1,40 довжину. От, треба такі маленькі. То знаєш, як на магнітиках ловлять рибок. Наприклад, на всіх рибалках, яких я рибалю, я завжди рибалю 3,9, бо він в мене зараз один-єдиний. Я в цьому році хочу придбати 4,2. Якби був би 4,5, я б купив би собі 4,5. Тому що всі ті види рибалки, на які я їжджу, вони реально потребують дуже довгий фідер. Андрюха, я би навіть на 20 метрів ширину я би ловив 3,60. Ми ловимо, бува, на 7 метрів чи на 8 уклейку, ми ловимо на 3,60. Скажи мені умови, коли треба ловити на 2,70 чи 2,40. Я скажу. Назви мені умови. Я скажу. З лодки не вважають. Ні, дивись. Я на рахунок 2,70 ти казав, і ще який ти розмір казав? 2,40. 2,40 я взагалі це не вважаю, не рахується фідерами. Ну дивись, в мене сама коротка фідер, який в мене є, в мене 3,60. І я в принципі, я вважаю, що коротше в принципі не треба. Навіть коли я ловлю на 7 метрах, верховодку, як Юра сказав, я з-під юбки кидаю з-під себе цю вудку, і мені цієї длини достатньо. Тобто максимум... Чуєш, а якої длини юбку ти одягаєш, коли ловиш на 7 метрах? Коротку, щоб гачки не чіпляли. Як він, шотландська ота, як вона там, кель, не кель. Ні, дай договорю. То є такі умови, я тобі зараз назву один такий случай, там, де треба менше, ніж 3,60. Ну, наприклад, 3,30 або 3 метра. Це коли, наприклад... 2,70. Це коли в тебе над головою дерево, і ти фізично не можеш кинути через плече, і тобі треба з-під себе кидати, там 20 метрів водойма, і тобі треба з-під себе кидати, щоб не зацепитися за дерево. Це єдиний логічний варіант, коли треба такі короткі фідера. Ну я б все одно не використовував би такі... Я просто там би не ловив би. Ну, якщо там дерево, я б там просто не ловив би. Я б ловив би на 3,60 з комфортом. І я про це кажу. Тобто, чим купляти фідер, який тобі зовсім не потрібний, тобто витрачати на нього гроші на 2,70, проще не ловити там, де це нависло дерево, тобто взяти платформу, взяти підставку, плиту під платформу, вийти вперед, чи якщо там є можливість зміститись право-вліво, змінити місце, скажи, якого чорта купляти у те одоробло для того, щоб ловити в умовах, які невигідні для тебе? 100%. Міф? Бастер. Все. Зруйнований. А от, наприклад, дивіться, якщо подивитися з іншої сторони, якщо людина хоче ловити на невеликій дистанції швидко та комфортно, от, наприклад, довгий фідер, він реально важить. Ну, ми ж не будемо, наприклад, темпу ловити на довгий фідер. 3,60 взяв, ну 3,30. Ну так, ну 3,60, 3,30. От, наприклад, оцю довжину я ще маю приємливою. Наприклад, менше я вже не маю за приємливою. Тобто, да, ну оце 3,30 це самий короткий, який може бути, я вважаю, вудочка. Ну, я просто хотів запитати, щоб знати, в цих випадках ви згодні зі мною чи ні? Так, я згоден. Є випадок, коли я дивився цього кацапського цього блогера, цей Коля Николай Алексєєв, да, коли він ловив на якихось змаганнях, там на спінінг, на хижака він ловив цю уклейку, там 2,70 чи 2,40 він був. Да, на ультралайт з маленькою катушечкою, ну то спортсмен в таких специфічних умовах, да, ловив, йому треба було там 500 чи 600 тих уклеєк зловити. Та чувак, то він такі... просто контент знімав, і йому треба було на спінінги, ультралайти половити на змаганнях, все. То це, ну да. Ну і заодно їх про рекламу їм зробити. Да, так що це не рахується. Тому... Все. Так, це ну все, друзі. В принципі, міфи у нас, які ми підготували, закінчились. Їх ще є дуже багато, яких їх можна дуже... Кстати, до речі, давайте ще один міф. Я не знаю, чи буде у нас там друге відео про міфи. Якщо там якісь глядачі накидають цікаві міфи, то ми знімемо. Міф про те, що не можна брати з собою рибу на риболовлю і їсти її. Як ви до цього відноситесь, міфу? Ігор, ти кажи. Це мега такий розповсюджений міф. Кстати, я не знаю, як ми його не згадали. Це молодець, що пригадав. Да, я вважаю, що це супер міф. Ми 100 раз так робили. І я і таранку їв на водойму, і сільотку. А ми навіть були на карпових змаганнях. І один із секторів, вони... навмисно беруть на рибалку рибу, вони там, я до них знімав ролик, до речі, теж є ролик про це. І вони брали завжди беруть з собою на карпову рибалку морського окуня, знаєте, такий красна така риба, ну, в нього шкура. І вони все время жарять, вони кажуть, ми завжди його беремо, у нас ще лучше клює, ніж без нього. Тому це міф. Тому беріть сільотку, таранку на рибалку і не бійтеся, що вас не буде клювати. Все, в принципі, закінчились у нас міфи. Якщо накидаєте ще побільше міфів і назбирається ще на один підкаст, обов'язково ми знімемо другу частину. Тому поки все. Дякую, що дивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Друзі, пока. Всім ні хвоста, ні луски. Вступайте в НХНЧ. На все добре, друзі.